Добрий вечір, ще раз, шановні громадяни, і коротенько наслідки судового засідання. По-перше, сьогодні підняли дуже вкрай важливі теми, чиї права захищає суд, чому ми повинні звертатись, ваша честь, до кого, до суду чи юридичної особи щодо застосування аналогії права, тому що потім ми ці ж відповіді, які сьогодні суддя по справі Анна Ігорівна Кузьменка висловила, ми ж їх будемо і застосовувати, що орган державної влади для визначення повноважень визначає частина 2 статті 19 Конституції України, застосовується, в якій немає постанов Пленуму Верховного Суду. Це дуже важливо, тому що дуже часто органи державної влади намагаються всіляко там прикрити свою протиправну діяльність саме постановами Верховного Суду. Друге, чому сьогодні перенесли судове засідання, це також нам потрібно час. І, по-перше, було подано клопотання про витребування доказів. Витребування доказів у МОЗ України, тому що єдиним джерелом походження офіційної інформації про існування, скажімо так, цієї банановірусної хвороби, бо якщо по-іншому назвеш, то Фейсбук заблокує, є виключно повідомлення ВОЗ, тому що штам в Україні не виділявся, ПЛР-тести там дуже під сумнівом, тому цей доказ вкрай необхідний. Вкрай необхідний, тому що наші права порушуються з поширенням цього начебто банановірусу, але насправді є він чи немає, достеменно невідомо. Інформація дуже суперечлива, штам його не виділявся. І, по-друге, сьогодні було подано клопотання про залучення в якості співвідповідача до справи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тому що наразі джерелом походження цієї інформації про поширення цієї банановірусної хвороби є виключно єдине повідомлення від 05.01.2020 року, яким повідомили, що начебто існує страшна хвороба. Але ми його в очі не бачили, бо МОЗ усіляко пручається, щоб надати цю інформацію. Каже, що це службова інформація, обмежений доступ. Тому сьогодні було подано друге клопотання – залучити в якості співвідповідача Всесвітню організацію охорони здоров'я через її представництво в Україні. Нехай вони відповідають за цю інформацію. Причому до співвідповідача вказано наступні позовні вимоги – спростувати інформацію про існування і поширення бананавірусної хвороби. І для цього дійсно необхідно час і судді, для цього дійсно необхідно час і сторонам по справі, відповідачу, третій особи, щоб підготуватися якось, хоч якось сторони мають надати хоч якісь заперечення. Дуже буде цікаво послухати. Тому саме в слідуючому судовому засіданні ми будемо з'ясовувати, будуть зачитуватись повні тексти цих клопотань. Перше клопотання про витребування доказів, друге клопотання буде зачитуватись саме про приєднання в якості співвідповідача Всесвітньої організації охорони здоров'я. І там дійсно буде, скажімо так, дуже така важка і цікава юридична дуель, тому що я більш ніж певен будуть посилатись сторони, що це, мов, не є предметом спору COVID, але все ж таки у нас саме через його поширення, начебто існування, обмежують наші права і свободи. Тому буде дуже цікава юридична дуель. Тому трошечки ми не стали заявляти судді відвід, бо це затягування, те, що сьогодні не пустили журналістів, ми обґрунтуємо свої заперечення, викладемо письмово, отримаємо ухвалу і виведемо її на Конституційний суд, щоб більше в інших судових засіданнях не порушували права журналістів, а також права інших громадян. І наостанок хочу вам сказати, чому сьогодні закцентували увагу на термін зона карантину, і якось так дивлюся, суддя якось так зрозуміла, тому що запам'ятайте, термін зона карантину – це ветеринарна медицина. Я не збираю, щоб мене ототожнювали із скотом, не збираю, щоб із скотом і з тваринами ототожнювали моїх представників, вас, громадян, тому що певні люди, є чоловіки, є жінки, але ми не скот, яким можна знущатись з нас і встановлювати нам що завгодно і крутити термін як хочеш. До речі, стосовно ветеринарної медицини, ви почуєте дуже багато цікавого на наступному судовому засіданні. Дякую за увагу. Відкриття підготовчого засідання, шановні сторони, справи номер 640/278/93/20 за позовом Карповича Андрія Петровича до Кабінету Міністрів України, третя особа Міністерства охорони здоров'я України про зняття протиправних та чинних постанов. У підготовче засідання в Окружний адміністративний суд міста Києва з'явився позивач, його представник Новіков, представник Кабміну Бігдан та представник МОЗу Самбурський. Повноваження вказаних осіб перевірялися у попередніх підготовчих засіданнях. Вказане підготовче засідання проводиться в режимі відеоконференції з Дзержинським районним судом Кривого Рогу.
Там у нас у суді присутні 4 представника позивача – Комар, Черниш, Філіпенко та Окулов. Я правильно це сказала, шановні представники? Абсолютно вірно. Дякую. Шановний працівник Дзержинського суду Тетяна Вікторівна, я вас попрошу взяти копію документів і потім мені передати представників, які посвідчують особу. Домовилися? Ви мене чуєте? Я вам дякую. Шановні сторони, суд також вам повідомляє, що підготовче засідання проводиться за допомогою каналу YouTube на судовій владі, здійснюється пряма трансляція нашого засідання. Суд повідомляє, що здійснюється повне фіксування процесу, проводиться у складі головуючого судді Кузьменка при секретарі Прокопенко. Позивач, представники, ви довіряєте собі? Права передбачені касу вам відомі? Ну, відводів поки що немає. Деякі процедурні питання. Ні. Потреба передати. Відводів поки що нема. Інші представники? Представник нема, відводів нема. Представник Дмитро Чернеш, відводів нема. Шановний пане, представник Коріку, відводів немає. Я вам дякую. Представник Кабміну? Відводів немає. МОЗ? Відводів немає. Добре. Тепер, шановні сторони, я вам одразу повідомляю, як будемо ми проводити сьогоднішнє підготовче засідання, щоб не було у вас непорозумінь з судом і один з одним. Ви всі прекрасно знаєте, що Київ у нас в красній зоні. Є певні обмеження. Я говорю заперечення. Зараз, я зараз говорю, не перебивайте, будь ласка, суд. Є відповідні рішення, на даний час ці рішення чинні. З урахуванням специфічної, скажімо так, ситуації наразі в нашому місті, з урахуванням рекомендацій Ради суддів, які затверджені ще минулого року, 17 березня 2020 року, за номером 19, з урахуванням рішення Вищої ради правосуддя, яка була прийнята разом з консультативною комісією Європейського Союзу, я обмежую доступ і вважаю, що маю на це повне право. І в цій справі будуть приймати участь тільки позивач, представники сторін. Щодо журналістів, я підкреслюю, жодний принцип гласності та інше не порушений судом, оскільки здійснюється пряма трансляція розгляду вказаної справи на судовій владі України. І це повністю узгоджується з позицією як КАСУ, так і рекомендацій, надані як Радою суду, так і Вищою радою правосуддя. Тому додаткових журналістів поки що, поки Київ знаходиться в красній карантинній зоні, червоній, не буде. Будуть лише сторони по справі. Будь ласка, тепер ви можете сказати. Я прошу вас не застосовувати до людей термін «зона карантину», тому що термін «зона карантину» застосовується виключно в одному законі про ветеринарну медицину. І таким чином, застосовуючи до нас термін зону карантину, нас ототожують як з тваринами. Бо ветеринарна медицина, зараз я закінчу, це єдиний закон, в якому застосовується цей термін. Також зона епідемічної безпеки і зона карантину. Виключно в законі про ветеринарну медицину. Тому я прошу не застосовувати цей термін тут, тому що ви, людина, я, людина, всі присутні тут люди, ми не скоти. Тобто таким Андрій чином Петрович, тому я прошу вас не застосовувати. По-перше, так. По-перше, на ваше прохання говорю, мною не застосовувалося щодо вас особисто, а також присутніх в судовому засіданні вказаний термін. Я сказала про те, що в Києві діє червона зона карантину. По-друге, я вас почула, ваше прохання, добре, я почула. Я дякую вам. Друге, я хочу також звернути увагу суду і підкреслити наступне. Річ у тому, що, відповідно, по-перше, карантин є додатковим заходом надзвичайного стану. І виключно у разі введення в Україні надзвичайного стану може бути обмежене право на зберігання, збирання, поширення інформації. Перше. Друге. Є така річ, як Міжнародний пакт про громадянські і політичні права, який Україна визнала його пріоритет
над нормами конвенції, над нормами рекомендацій Ради суддів, над нормами Вищої ради правосуддя, які вони рішення виносять. І цей пакт підлягає сумлінному виконанню. Виконання. Він має пріоритет над нормами внутрішнього права України, над нормами тими рекомендаціями, які видані значно пізніше Радою суддів Європи, Рада суддів України та саме Вища рада правосуддя. Він має пріоритет відповідно до Віденської конвенції про право міжнародних договорів і про право наступництво міжнародних договорів. І за цим пактом право на поширення, збирання, зберігання інформації може бути обмежено виключно у разі введення надзвичайного становища. Наразі надзвичайне становище це мається, виходячи зі змісту законів про воєнний стан, про надзвичайний стан і про зону надзвичайної екологічної безпеки. До чого я це говорю? Тому що наразі всупереч міжнародному праву ні ви, ні я, ні будь-хто інший не може обмежити право на зберігання, збирання інформації з журналістами, а потім поширення. Суд? Тому що ми повинні виконувати міжнародні договори, а не тлумачити їх. Андрій Петрович. Суд не обмежує право журналіста на допуск до інформації. У нас відкритий процес і здійснюється пряма трансляція на судовому ресурсі. Вони можуть ознайомитися з цим, публікувати його і робити все, що вважають за необхідне. Так, тому що на судовій владі це одне, я хочу ще одне заперечення трошечки наголосити. Судова влада – це пряма трансляція на сайті судової влади. Да. Але судове засідання, ви тільки що саме наголосили, відкрите. Да. У журналістів поміряли температуру, ознак захворювання на COVID-19 немає. Тому журналіст має право перебувати у відкритому судовому засіданні. Тим паче ми зараз саме і з'ясовуємо все ж таки, чи законно обмежуються будь-які права цими карантинними постановами, чи ні. Зараз ми це розглядаємо. Ми коли це з'ясуємо, шановний Андрій Петрович, от тоді вже це питання ви зможете поставити і воно буде більш актуальним. Більш актуальним, тому наразі я вважаю, що журналіст має право тут перебувати. Я почула вас. У нас відкрите судове засідання, тому нехай зайдуть, тим паче, ваша честь, то, що транслюється на сайті судова влада, а також журналісти потім ще викладуть додатковий матеріал, і навпаки це підніме довіру до правосуддя. Довіру до правосуддя, що суд дійсно з'ясовує, чи можна обмежувати, чи ні. Розумієте? Андрій Петрович, головуючою суддею прийнято рішення. Я прийняла рішення. На даний час буде здійснюється відповідна процедура проведення судових засідань. Це судове рішення, ухвала суду, так? Та протокольна ухвала суду. Будь ласка, якщо можна, я прошу секретаря дослівно зафіксувати цю ухвалу. Шановний представник. Зараз, зажіть, ваша честь, дайте, будь ласка, доскажу, щоб не перебувати. Секретар фіксує журнал судового засідання згідно з нормою судового діловодства. Суд виніс усну ухвалу, якою заборонив протокольну усну ухвалу, якою обмежив, а по суті заборонив журналістам перебувати у відкритому судовому засіданні. Наскільки я зрозумів. Це цитата позивача. Так як? Ви ж обмежили право, а обмежили право, вони не можуть сюди зайти. Тобто такий випадок їм заборонено. Я вас почула. Я вас також почув. Представник позивача, ви хочете доповнити? Ваша честь, я розумію, що вся ця прогнивша система боїться розголосу цієї інформації і показувати ці судові засідання, в яких викриваються злочини і Кабміну, і уряду, і судової системи, і всіх інших. Тому, на мою думку, ви зараз вчиняєте кримінальне правопорушення відносно журналісту, відповідно статті 171. Угу. В законі про інформацію друкованих ЗМІ вказано, що журналіст може знаходитись в зоні стихійних лих, військових, дій. Це робота журналіста. І те, що ведеться онлайн-трансляція, це добре. Але в журналістів є робота, яку вони повинні робити. А їхнє завдання – це контролювати і інформувати населення. Своїми діями ви зараз перешкоджаєте журналістській діяльності і тому вчиняєте кримінальний злочин. За вашою логікою, посилаючись на червоні зони та інші доводи, які ви наводите, ви повинні закрити суд і чекати, поки не закінчиться червона зона. Ні,
Ні. Це не так. А чому? А чому тому ви повинні працювати, а журналісти не повинні працювати? Зараз стоїть переді мною камера. Так. Здійснюється запис. Це камера представника, це моя камера. Так, а ви такий же саме журналіст, наскільки я бачу по вашому посвідченню. І яке там посвідчення, скажіть? Преси. То преси посвідчення? Да. А що там написано, подивіться уважно. Журналіст, кореспондент. Багнет нації. А то інше, інше видання. А там інше видання. Інше видання. В них повинен бути свій матеріал. Зараз здійснюється вами фіксація судового процесу. Наскільки камер ви здійснюєте фіксацію? На дві камери. Прекрасно. Яким чином і журналісти з інших видань будуть мати мої матеріали? Цього я не знаю, але я знаю, що він буде мати, він буде мати всі матеріали з сайту судова влада. Чому України? Вони не можуть мати свої ексклюзивні матеріали? Це їхня робота. Ви позицію суду почули. Якщо ви не згодні з протокольною ухвалою суду, ви можете подати на неї заперечення під час подачі апеляційної скарги, якщо така буде подана вами. Ваша честь, практика Європейського суду. Суддя, який забороняє відеозйомку в відкритому судовому засіданні, яка йде в розріз прозорістю власності судового процесу, я не забороняю. От рішення Європейського суду, я особисто читав, підлягає відводу. Ви заявляєте відвід? Ні, я не буду заявляти. Так ви заявляєте відвід чи ні? Ні, я не просто заявляю. Вам практику ви, Європейського суду. Ви мені суду. Так само сказали про кримінальну якусь відповідальність. Так. Це погроза суду? Ні, це не Хорошо. Погроза. Хорошо. Це дуже добре. Я хочу ще наголосити, законом не можна погрожувати, законом ніколи не погрожують. Закон добре. Лише застосовують я вас або почула. Попереджають. Я вас почула. Це дуже добре. А тепер, якщо ви не проти, шановні. Ні, не проти. Я хотіла би розпочати підготовче засідання. Розпочати. А думка інших учасників процесу? Є ще думка інших учасників процесу? Ми повністю погоджуємося з прийнятим рішенням і вважаємо законно обґрунтованим. Добре, представники позивача хочуть щось додати, так? Так, так. У нас є думка ще. Кожна власна. Будь ласка. Дмитро Чернешко тільки виказав висновлення цього приводу. Будь ласка. Є теж від самого початку, ваша честь, отак. Вирішили сторону позивача в стилі Віктора Федоровича просто переламати через коліна со старта і просто не підбираючи методів і засобів. Тобто ви відразу застосували до сторони позивача, як ви вважаєте, просто термінологію, яка відноситься до тварин з галузі ветеринарної медицини. А по-друге, просто заборонили журналісти там просто на майбутнє заробляти своєю працею на свішувати хліба, що це саме страшне. Те, що там трансляція на судовій вагі, це ви собі транслюйте, як хочете, для чого хочете. Якщо людина хоче на свій носій окремо щось записати, транслювати, і воно не перешкоджає процесу, а сприяє. Це для того, щоб потім на судовій владі нічого не видалялося, так про всяк випадок. І людині це забороняє. Це говорить про те, що суд відразу упереджено ставиться до сторони позивача. Говорить про те, що цей суд є упереджений. І він не застосовує основний принцип конвенції. Це шоста стаття, це принцип рівності. Що означає принцип рівності? Якщо одні можуть і записувати, і транслювати, і використовувати для своїх потреб те, що вважається потрібно, а іншій стороні це забороняється, то це вже відразу різне ставлення до осіб, це дискримінація сторони позивача, це порушення, пряме порушення як 10 статті конвенції, так і 14, бо це різне ставлення до осіб, які перебувають в однаковій ситуації. А раз це різне ставлення для осіб, то це вказує про пряму упередженість. А раз пряму упередженість, то такий суд має, не може мати довіру суспільству і має бути відведений ваш учасник. У вас заява про відвід? Ні, ви вже не почули. А, ні, немає, так? Про відвід в наших корупційних судах можна заявляти, можна не заявляти. Ні, у вас є заява про відвід головуючого судді? Ви поспішаєте і починаєте.
починаєте нервувати і перебувати. Ні, я наоборот, я уточнюю вашу позицію з цього приводу. Якщо ви не почуєте, я не слухаю, я сам можу пішнити свою позицію. Так от, у нас заявляти заяви про відповідь, кажуть, слухай, а ти ж не надав переконаних доказів. Ну, зрозуміло. Шановний представник позивача, я вас почула, шановний. Навіть відповідь, ви просто його самі заявили і ви дійсно чекаєте, поки він буде задоволений. Задоволіться по відповідь, чого ж ви мучаєте когось? Наша, мені дуже приємно спілкуватися з вашим доверителем. Я йому довіряю. Ви знову мене перебуваєте, починаєте знову ж таки. Я прошу вибачення, шановний представник позивача Черниш. Мене вже не скаліло, це ж проти права, не вже ви цього не розумієте. Так от, уточнюю, це просто заявляти вам відвід, це просто затягувати розгляд справи, тому що ця система не спроможна сприймати відвід. Вона тільки йде на самовідвід. Самовідвід ви, ваша честь, вже заявили, спочавши чогось з цього судового засідання. Не з розгляду справи почали, а з перегинання через коліна Карповича і його представників. Ви заявили самовідвід, вам лишається його задовольнити вашу честь. Все ж доволі просто. Все? Завершую. Дякую. Так от, по-перше, щодо вашої репліки, що ви там транслюєте на своїй судовій владі, повідомляю, що трансляція на судовій владі України здійсниться за клопотанням вашого довірителя. В судовому засіданні в окружному адміністративному суді міста Києва знаходиться камера, яка здійснює відеофіксацію процесу, яка належить, дві камери, представнику позивача. Тому говорити про те, що я порушую права позивача, не допускаючи сторону процесу, це на ваш розсуд я вам залишу, оскільки журналіст, який обмежений в доступі до судового засідання, не є стороною процесу. Я вас почула щодо вашої позиції по самовідводу. Я вам дякую за вашу активну громадську позицію. Представник позивача інший, є у інших представників пояснення? Я запитую журналіста, ваша чинка. Так от ви того журналіста, що ви сказали, ви попали в шматка хліба. Я зрозуміла, так. Люди, як журналіст, тобто вам сплачує зі свого заробітку заробітну плату. Заробітну плату на рівні поживіння. Ви, я так відчуваю, навіть не встигаєте її витрачати, тобто такі проблеми виникають. А щоб він її сплатив, він повинен заробити ці гроші. Так от ви живій людині не дали заробити собі на шматок хліба. Так от є таке поняття катування, третя стаття конвенції. Так от під катуванням розуміється не просто, щоб ви затиснули там руки чи ноги, десь там і тиску. А це просто називається непрямий вид катування, коли тобі не дають можливість. О, так це непрямий вид катування, коли не дають можливість заробити на достойний рівень життя. Ви зробили до окремої людини. І ви відразу це зробили, навіть не поставивши питання на обговорення. Це саме страшне в житті. Гуманність, що вбити людину, дострелити, але не давати їй мучитися. Бо коли дивишся, як у людина мучається, це саме страшне, що в житті доводилось мені бачити. Так от не можна цього ніколи допускати. Це говорить просто, що це нас уже до абсурду перевищує. Те, що ви транслюєте на судові владі, молодці. Те, що ви не вигнали Карповича з Новікові, просто при вході, теж молодці, типа демократія. Але те, що людину позбавили шматка хліба, оце, блін, проблематично. Добре, дякую. Ще позиції будуть? Будуть, ваша честь. Представник Едуард Леонідович Ямак. Ваша честь, наголошую вам на статтю 7 Кодексу адміністративного судочинства. Частина 6. Вона говорить про аналогію закону. Зараз у мене є заперечення стосовно дійсних в зв'язку з тим, що Кодекс адміністративного судочинства не визначає заперечень, а не визначає процедури надання заперечень. Нас чуть? Не визначає процедури надання заперечення суду на дії судді. Тому я скористаюсь 214 статті Цивільно-процесуального кодексу.
Заперечення на тій суті, ваша честь, надаються тоді, коли у сторони виникають підстави стосовно правомірності дій судді. Заперечення на дії судді заноситься в журнал судового засідання секретарем, тому я хочу, щоб секретар зараз заніс негайно, говорить 214 стаття Цивільного процесуального кодексу. Заноситься негайно до журналу судового засідання. І суддя по даному запереченню негайно виносить рішення. Це рішення, якщо суддя, може бути винесене в усній формі, якщо суддя погоджується з запереченням і виправляє становище, про що вона повідомляє громадськості присутні у залі судового засідання. Або, якщо суддя не погоджується, в даному випадку вона зобов'язана винести письмову ухвалу на заперечення. Дана ухвала, як говорить коментарі до процесуального законодавства, до Цивільного процесуального кодексу, до 214 статті, науково-практичний коментар, або ще якісь називають приписи до статті, дана ухвала судді письмова, якщо вона не погоджується з запереченням, стає підставою для відводу судді. Так от, якщо у судді виникають сумніви, що суддя має застосовувати приписи, то я хочу з цього приводу сказати про визначальність рішення Конституційного суду. Зараз одну хвилинку я знайду, в якому говориться. Андрій Петрович, я вас дуже попрошу, поки я буду говорити, я вам скидав на вайбер рішення Конституційного суду стосовно обов'язковості використання судами науково-практичного коментаря. Ви говорите, що Конституційний суд науково-практичний коментар встановлює межі процесуальної дії здатності учасників процесу і суда в тому числі, за які вони не можуть виходити. Бо вихід за ці межі судом або будь-яким учасником процесу є зловживання права. Так говорить Конституційний суд. Якщо хочете, я вам можу. Андрій Петрович, можливо, зараз ви все давайте на майже. Я не буквально декілька днів назад скидав. Тепер стосовно самого заперечення. Сьома стаття Кодексу адміністративного судочинства, пункт 6, говорить про... Десята стаття власність судового процесу. Сьому статтю я вже сказав. Так, особи, ваша честь, присутні в залі судового засідання, це п'ята частина, 10-ї статті, присутні, ваша честь, в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть приходити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіо, запис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, встановлених цим кодексом. Цей кодекс також не визначає, які є обмеження. Тому ми переходимо, здається, до 6 статті Цивільного процесуального кодексу, також згідно аналогії закону. Так от, процесуальне законодавство, Цивільний процесуальний кодекс визначає три підстави, коли можуть бути обмежені права на присутність журналістів або осіб, які фіксують на відео чи аудіо безпосередньо судовий процес. Це державна таємниця, це таємниця слідства, або питання, які розкривають стан здоров'я людини чи дитини. Три підстави ваші. Тобто, ви і зараз знайшли якусь підставу, типу введений карантин. Ваша честь, так ми ж сюди зібралися для того, щоб суд дійсно у відповідності до Конституції України встановив, чи він вже введений, чи він у нас не введений, і чи не порушено при цьому Конституцію. Ну я вже не говорю про саме законодавство, я вже не говорю про плену, я говорю про рішення для Конституційного суду і про рішення Великої Палати Верховного Суду. Одна із справ стосовно відшкодування судових органів моральної матеріальної шкоди говорить про те, що невиконання посадовими особами своїх службових обов'язків
прилінюється до нехтування ними конституційного обов'язку. Ваша честь, нехтування конституційного обов'язку, дивіться, на Остапа Стахова за свободу слова відкрили кримінальне провадження. Влучили підозру, людина сидить. А тут суддя отак от з прожедняка. Раз і все. А я не допускаю. Ваша честь, підстави не допуску. От коли ми з'ясуємо, що ви винесли те рішення, що карантин дійсно введений по процедурі, яка відповідає конституційним нормам, то тоді ви можете не допускати. А поки ще, ваша честь, і у вас нема підстав, поки йде це судове засідання, вважати, що ви можете чи не довести, чи не можете не довести. Далі, я хочу ще сказати, що усі неточності в трактуванні законодавчих актів або різночитання в трактуванні законодавчих актів, ваша честь, трактуються на користь особи. О, на нашу користь. Або на користь тих осіб, які представляють пресу або журналістів. Ваша честь. Третє питання. Я вважаю, що на сьогоднішній момент таке ваше рішення є завуальованою формою тиску на позивача і на його представників. А це, ваша честь, здається, 397 стаття Кримінального процесуального кодексу перешкоджання діяльності представників. Я вже не говорю про позивачів. Я вважаю, що це на мене тиск. Завуальований тиск. Це порушення свободи слова, 10 стаття Європейської конвенції. Це порушення права на використання, збір, використання інформації, передбачений законом спосіб. Ну, це так. Тому я просив би, щоб ви або відновили становище, або і повідомили про це громадські і нашу сторону, і учасники процесу. Всі учасники, які також зараз зараз. Або винесли письмову форму. Якраз для нас є підставою для надання вам відповіді. Ну, або заявили собі самовідвідно. Все. Представник Тамар персонал закінчить, так, вас. Дякую, я вас почула. Шановний позивач, хвилиночку. Я вас почула, шановний представник позивача. Наголошую на тому, що ніяких заборон не було, була обмежена. Це по-перше. По-друге, на жаль, превеликий жаль, я думаю, ваш, але Окружний адміністративний суд міста Києва працює по кодексу адміністративного судочинства України, не по цивільному кодексу. Ваші пояснення зафіксовані на технічному засобі і будуть занесені в журнал судового засідання, щоб вони дали пояснення, заперечення щодо цього питання. А ще представник Акулов. Ваша честь, дозволите репліку? Тобто ви зараз сказали, що 7 стаття, частина 6, не відповідає конституційним нормам або не відповідає... Ні, я кажу про те, що Окружний адміністративний суд працює по касу. Я говорю, що процесуальні дії Окружний адміністративний суд міста Києва здійснює згідно з нормами Кодексу адміністративного судочинства. Так я вам про Кодекс адміністративного судочинства, про аналогію закону вашого. Ви мою позицію почули? Ви мою позицію почули? Акулов... Будь ласка. Тоді в мене ще одне до вас заперечення. Будь ласка. Не заперечення, а клопотання. Якщо у суду виникає, або учасника сторони виникає сумніви стосовно відповідності норм закону Конституції України, тоді суд на заклопотання учасника процесу, це одна з частин пленуму Верховного суду про застосування норм Конституції України судами номер 9. Від 01.11.96 року суд за клопотанням сторони або на власний розсуд, а в даному випадку я даю вам клопотання, звернутись до Конституційного суду України стосовно відповідності прийнятого в тому числі вашого рішення у Конституції України. Чи відповідає стаття 7, частина 6 Конституції України, яка говорить про аналогію закону і про аналогію права. Ваша честь. Прошу клопотання це розглянуть
Будь ласка, готуйте вказане клопотання в письмовому вигляді з обґрунтуванням. Так. І ми його розглянемо без питань. Ви погано читали. Шановний представник позивача, я вам роблю перше зауваження. Ваша честь. Будь ласка, не забувайте, будь ласка, що ви в суді. Ваша честь. В смислі? Дивіться, у мене там є два рішення Вищої ради правосуддя. Одна суддя Ткаченко, Касаційного суду, голова, а друга суддя Євтушенко. Вони вже мені робили заперечення. Одному написали, що він занадто чутливий, це суддя Євтушенко. Я не говорю про заперечення, я говорю про зауваження. У вас є перше зауваження. Вища рада правосуддя. А другому судді написали, що якщо він не може згідно до законодавства вести нормальне судове засідання, нехай змінить місце роботи. Добре. І що? А я яке відношення я маю до цих суддів? Ваша честь, якщо ви будете мені погрожувати... Я вам погрожую? Я роблю вам зауваження, шановний представник позивача. Зауваження! Зараз мотивуйте, будь ласка. 45 стаття Європейської конвенції зобов'язує вас мотивувати своє рішення. На підставі чого ви робите мені зауваження? На підставі того, що ви сказали мені, що я неуважно щось читаю. Я вважаю, що це неповага до суду. В смислі? Неповага до суду? А я вважаю, що це неповага до мене, що ви намагаєтесь мене завести десь в якусь свою сторону, коли я знаю, це на пані. Шановний представник, позивача, все зрозуміло. Я доповнюю. Все зрозуміло. Чисто по касу. Все зрозуміло. Шановний представник позивача, я вас почую. Пишіть, будь ласка, клопотання. Мотивуйте клопотання, пишіть, ми його розглянемо. Тут сказав, що він діє у відповідності до Кодексу адміністративного судочинства. В Кодексі адміністративного судочинства статті 7 говориться про аналогію права і аналогію закону. Я вас почула. Шановний представник позивача, ще раз говорю, пишіть, пожалуйста, обґрунтоване клопотання письмово, ми його розглянемо в засіданні. Ваша честь, ви зараз від мене вимагаєте дій, не передбачені законодавством. Клопотання може даватися дозволити. Так він ж говорить, що мені зробити? Ваша честь, і по кожному клопотанню, та я вам цитую зараз це. Я не хочу знову сказати, що ви неуважна або непрофесійна суддя, бо я маю право на професійний суд. І на... Професійний суд має право згідно закону про судовий статус суддів і згідно Європейської конвенції прав людини. Так от, я вам цитую зараз пленум, що суддя, отримавши клопотання, секретар заноситься клопотання негайно. Я його не отримала, все правильно. Ще дозвольте переб'ю, перестамаха, Леонідович, Едуард Леонідович, зачекайте, будь ласка. Зачекайте, будь ласка, секундочку, не через ТПК, а через касу. Я вас трошечки поправлю, як представника, трошечки. Ваша честь, стаття 164 касу, заперечення. У запереченні відповідач викладає свої пояснення, міркування, аргументи, ну, те саме позивача стосується. Мотиви визнання їх або відхилення. До заперечення застосовуються правила, встановлені частиною 2, 4 статті 162. Заперечення подається в срок, встановлений судом. Суд має встановити такий срок подання заперечення, який дає змогу учасникам справи отримати заперечення завчасно до початку розгляду справи по суті. Наразі в 164 статті сказано про відповідача про заперечення, але ж я ж не відповідач і мої представники не відповідачі, вони є позивачами. Тому наразі саме через це застосовується аналогія права, тому що касу якби немає, принаймні я зараз не бачу, щоб там було це таке право позивача. Тому ми застосуємо аналогію права ЦПК. Ну, в принципі, якщо навіть є, воно ідентичне. Андрій Петрович. Да. Тому я, будь ласка, прошу вас... увазі особисто до вас. І до того, що ви робите, особисто до вас, і до того, що ви робите. Я почула вашого представника, і якщо ви так само підтримуєте заяву представника щодо звернення до Конституційного суду щодо відповідності. Це ми викладемо окремо клопотання. Да, то, будь ласка, так, подайте, так. Обґрунтуйте клопотання. Ми обґрунтуємо, так, буде письмове клопотання обґрунтоване на заперечення, ми його розглянемо в судовому засіданні. У підготовчому судовому засіданні. Я не заперечую, просто мотивуйте, подайте письмове клопотання. Я зрозумів, тому що нам необхідно письмово, згідно вимог касу, письмово все обґрунтувати, щоб був предмет оскарження. Тому що якби, якщо ми зараз будемо переносити справу до підготовки клопотання, це буде затягування часу. А в нас є дуже багато.
багато питань. Я прошу вашого представника. Тому, пане Едуард Леонідович, я пропоную, підготуємо клопотання письмове, заперечення, розглянемо його на слідуючому судовому засіданні, просто щоб не тягти час. Щоб не тягти. Згода. Але я його письмово обґрунтую з посиланням з роздуківкою хвали, ми його тоді розглянемо, це заперечення. Ваша честь, я хочу ще коротеньку репліку, будь ласка, будь ласка. Ще представники зв'язку. Дивіться, КАСУ є, я думаю, не треба уточняти вам положення, КАСУ є процесуальним законом, яким здійснюється адміністративне судочинство відповідно до закону про судоустрій і статус суддів. Це вам відомо без мене. Я хочу наголосити, частина 3 статті 11. Розгляд справ у суді відбувається відкрито, крім випадків, установлених законом. У відкритому судовому засіданні мають право бути присутніми будь-які особи. У разі вчинення особою, ну це там щодо видалення із залу суду. Четверта частина. Особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, фото-відеозйомку, аудіозапис, але з урахуванням обмежених, встановлених законом. Ваша честь, я хочу заакцентувати увагу на тому, що як КАСУ, так і закон про судоустрій і статус суддів кажуть чітко обмежень, встановлених законом. Ні Вищою радою правосуддя своїми актами, ні Радою суддів України, а законом, закон, акт вищої юридичної сили, який приймається виключно Верховною Радою України. Основний закон є Конституція України. Стаття 64. Обмеження права зберігати, збирати і поширювати інформацію тільки в випадку воєнного або надзвичайного стану. Вони наразі відсутні. Саме журналісти це здійснюють. Те саме закон про журналістську діяльність. Ну, зараз я докажу. Те саме закон про журналістську діяльність. Те саме закон про журналістську діяльність. Те саме, я зараз вам зачитаю, процитую, є навіть такий закон, який покладає обов'язок на ну, якби суд, це ж орган державної влади все ж таки, який повинен навіть сприяти поширенню цієї інформації. Зараз я вам скажу назву цього закону, я перепрошую, буквально 30 секунд, зараз я вам назву цього закону. Цей закон називається «Про порядок висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування в Україні засобами масової інформації». І саме в цьому законі також сказано, що зобов'язані суду, це ж орган державної влади, надавати можливість журналістам висвітлювати інформацію і обмежувати тільки за законом. Ні акт Вищої ради правосуддя, ні акт Ради суддів України, вони не є законом, вони є підзаконними нормативно-правовими актами. Рішення, тому що вони видані на основі закону, але вони не є законом. Суд під час розгляду справ застосовує практику ЄСПЛ. Там так і написано, не може застосовувати, а застосовує. Це КАСУ, передбачено законом України, ну відповідно. Так от, справа Полях проти України, Проніна проти України. Суд зобов'язаний оцінити такий акт законодавства на відповідність до Конституції України. На відповідність до Конституції України. Так от я прошу вас оцінити ці, ну, це нормативно-правовий акт Вищої ради правосуддя, акт, виданий Радою суддів України, оцінити на відповідність до 64 статті Конституції України, до відповідність до інших статей Конституції України щодо обмеження збирання, зберігання журналістами інформації. І не застосовувати ці акти, акти Вищої ради правосуддя, підзаконні, і акт Ради суддів України, не застосовувати ці акти, так як вони суперечать з Конституції України. Вони суперечать Міжнародному пакту про громадянські і політичні права. Вони також суперечать пункту 44-му доповіді верховенства через верховенство права, схвалено Європейською комісією за демократію через право на 86-му пленарному засіданні, де Венеційська комісія зазначила, що принцип правової визначеності є ключовим у питанні довіри до судової системи і верховенства права. Держава, в якій сказано, що держава також зобов'язана дотримуватися та застосовувати у прогнозований і послідовний спосіб ті закони, які вона ввела в дію.
які вона ввела в дію. Бо якщо ми будемо дійсно керувати, я зараз не хочу там нічого поганого чекати, але якщо ми всі будемо керуватись під законними нормативно-правовими актами, супереч законів, закон це ж різні речі, то ми в такому випадку, ваша честь, якось манівелюємо Конституцію України. Таким чином ми визнаємо, що вона тільки була прийнята законом України про прийняття введення в дії Конституції. Статтю першу, якій сказано, що прийняти Конституцію. Але в цьому ж законі відсутнє слово сполучення «ввести в дію». Отже, таким чином ми визнаємо, що вона була прийнята, але не введена в дію. Далі я ще хочу сказати, ваша честь. Відносини між фізичною особою і юридичною особою, наразі окружний адмінсуд є юридичною особою. Ви зараз дієте як юридична особа. Суддя діє як суд є юридичною особою. Позивач є фізичною особою. Тобто, ідуть відносини між фізичною і юридичною особою. Ці відносини регулюються цивільним законодавством. Так от, я вам хочу наголосити, що 1 січня 1992 року були введені в дію і діють до сих пір основи цивільного законодавства Союзу РСР і Республік, відповідно до яких подальшому було прийнято Цивільний кодекс України і так далі, тому подібне. І от в статті 13 цих основ указано, що акти органу державного управління та органу місцевої державної влади направлені на обмеження дієздатності та правоздатності громадянина не мають юридичної сили. Громадянином, відповідно до пункту 1 частини 1 статті 8 основ цивільного законодавства, є фізична особа. Тобто будь-який акт органу державного управління, такий як Вища рада правосуддя, яка має свій код ЄДРПОВУ, а код ЄДРПОВУ присвоюється суб'єкту господарювання, у них навіть є КОДУ, тобто класифікатор органів державного управління, вони є органом державного управління в судовій системі. Тому будь-який акт Вищої ради правосуддя, те саме Ради суддів України, направлені на обмеження правоздатності, дієздатності фізичної особи, немає юридичної сили. А в даному випадку акт Вищої ради правосуддя і акт Ради суддів України направлений на обмеження правоздатності і дієздатності фізичної особи журналіста. Тому що він заважає журналісту, громадянину України, реалізовувати своє конституційне право, своє професійне право. Тому ми не можемо застосовувати акт, який прямо суперечить цим основам. Він не має юридичної сили. І при тому він не потребує визнання судом. Там також йдеться в статті 13 основ, що обмеження правоздатності, дієздатності може бути тільки встановлене законом. Тому будь-який, якщо підзаконний нормативно-правовий акт, і саме Вищої ради правосуддя, чи тим паче Ради суддів Європи, мають якісь інші тлумачення, ніж встановлено законом, якими дано вичерпний перелік обмежень, вони не є застосовані, бо вони не мають юридичної сили. Щодо рішення там Ради суддів Європи і так далі, там рекомендацій, це є всього-навсього лише рекомендації, а не ратифіковані конвенції, не ратифіковані пакти, не ратифіковані хартії. Я розумію, що в пункті А статті 1 Віденської конвенції про право міжнародних договорів говориться незалежно від назви цього акту, будь-який акт, незалежно від назви, він є нормами міжнародного права, і учасник не може посилатись на норми внутрішнього права, там, на Конституцію, на закони, як на невиконання міжнародних договорів. Це також рекомендації, вони є тотожними до міжнародних договорів. Але я все ж таки ще раз наголошую, що ці рекомендації всі були видані значно пізніше, ніж прийнято міжнародний пакт про громадянські і політичні права. І відповідно до закону про правонаступництво України, Україна визнала свій обов'язок виконувати міжнародні договори, виконувати міжнародний пакт про громадянські і політичні права, виконувати Віденську конвенцію про право міжнародних договорів, виконувати Віденську конвенцію про право наступництва міжнародних договорів. І зважаючи на те, що закон України про надзвичайний стан було прийнято в 2000 році, тобто після ратифікації Конвенції про захист прав людини і виданих відповідно до неї там Радою суддів Європи документів, зважаючи те, що у законі про воєнний стан, виданому в 2015 році, також пізніше, чим ратифіковано конвенцію, йдеться саме про відступ від зобов'язань за міжнародним пактом про громадянські і політичні права. Таким чином, Україна визнала пріоритет пакту
Отже, визнала, що право на збирання, зберігання, поширення інформації, так само журналістами, може бути обмежено виключно у разі введення надзвичайного становища. І ніяк інакше. І ми не можемо міжнародні договори тлумачити, як нам заманеться. У нас чітко прописано пріоритет норм міжнародного права. Вони підлягають виключному виконанню. Тому я прошу суд виконати міжнародний пакт про громадянські і політичні права, виконати Віденську конвенцію про право міжнародних договорів, виконати неухильно конвенцію, Віденську конвенцію про правонаступництво міжнародних договорів і дозволити журналісту з іншого видання здійснювати фіксацію, технічну фіксацію без прямого ефіру на портативні відеокамери. Я прошу суд все ж таки зробити. І що у представників позивача будуть чи якісь репліки, пояснення? Будуть, ваша честь. Я знайшов вам рішення таке конституційного суду, я хочу зачитати. Дякую. Відповідно до частини 2 статті 58 Конституції України ніхто не може відповідати за діяння, які на час їх вчинення не визнавалися законом як правопорушення. З цього конституційного припису випливає, от зараз тут важливе речення конституційного суду, випливає, що діяння, будь-яке діяння може визнаватися тільки законом, а не будь-яким іншим нормативно-правовим актом. Такий висновок підтверджується положенням пункту 22 частини 1 статті 92 Конституції України про те, що включно законами визначаються засади, ваша честь, цивільно-правової відповідальності, діяння, які є злочинами адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями та відповідальність за них. Друге речення абзацу 3 пункту 2 мотивувальної частини рішення Конституційного суду України від 19 квітня 2000 року номер 6/2000. Тобто, будь-яке діяння може визнаватися виключно законом, а не будь-яким іншим нормативно-правовим актом. А ви нам називаєте на якісь нормативно-правові акти. Тепер, ваша честь, я ще хочу все ж таки сказати, що ви не уважно читаєте законодавство, вибачте, будь ласка, але дивіться, якщо ви читали уважно статті 6 Європейської конвенції прав людини, то там починається вона такими словами, що даний пункт конвенції забезпечує цивільні права людини. Скажіть, будь ласка, ця конвенція застосовується в кримінальних правах чи в адміністративних? Цей пункт. Шановний представник позивача, я дуже перепрошую, ви мені питання задаєте в процесі? Ні, не питання, я задаю питання. Це просто риторичне питання, так? Ні, так я вам скажу, що рішення Європейського суду говорить про те, що незважаючи на те, що конвенція, я вам запишу обов'язково рішення Європейського суду. Добре, я вам дякую. А це не так, що Європейська конвенція визначає для себе цивільні права людини статтею 6, але не говорить про те, що дана конвенція не може застосовуватися в адміністративних чи кримінальних справах, чи будь-яких інших справах, господарських і тому подібне, сімейних справах, чи будь-яких інших правовідносинах. Ваша честь, так от ви сказали про те, що ми розглядаємо по кодексу адміністративного судочинства. Ще раз кажу, кодекс адміністративного судочинства не визначає ось такого поняття, як заперечення на дії судді. Тому кодекс адміністративного судочинства дає мені право, а це також цивіль, кодекс адміністративного судочинства, він хоч і є, от у старому кодексі було написано, здається, там до статті 12 маленьким шрифтом, що усі цивільні справи однією, цивільні справи, ваша честь, однією із сторін, яких є суб'єкт владних повноважень, 2010 році, здається, передані на розгляд адміністративних судів. Але також цивільне право, ваша честь. Адміністративні справи, це також цивільні, які розглядаються в порядку кодексу адміністративного судочинства, це також цивільні справи. І це було наголошено прямо в кодексі, в старій редакції. Зараз це прибрали. Я розумію, що комусь невигідно, щоб люди знали свої права. Ваша честь, так у мене 55-та стаття говорить, що суд захищає права людини. Будь-якої людини, ваша честь, журналіста, скотаря, пробачте, це у нас, ми тут в кабінеті пана скотаря, я маю на увазі того, що ПАСЕ голів, там, я не знаю, про що вона говорить.
щось не дуже стосується, мені кажеться, предмету спору, ну добре. Чи доярки, суд захищає, і незалежно від того, знає свої права ця людина, чи не знає свої права, суд повинен застосувати усі форми захисту, перш за все, суд повинен застосувати. Навіть якщо ці форми захисту не вказані позивачем у своїй заяві, позивачем. Це також позиція Великої Палати Верховного Суду. А суддя зараз намагається порушити права інших осіб. Я вважаю, що це тиск на мене і на інших учасників процесу. Зрозуміло. Не прямий тиск. Опосередкований, я ще зрозуміло, шановний представник позивача. Помар, я дякую. Суд для без надання будь-яких додаткових пояснень, коментарів, роз'яснив порядок оскарження протокольної ухвали суду. А представники інші будуть додаткові якісь пояснення, репліки? Ваша честь, у нас ще представники не вийшли. Так я ж питаю, ще будуть пояснення, репліки? Ваша честь, ми почали свою промову нашого засідання з використання термінів «червона зона». Так. Я вимагаю, щоб ви не застосовували цей термін «червона зона» до позивача і до його представників, бо вже... Про це вже сказав ж позивач. Я його почула, але до нього цього не застосовувалось. Ви, мабуть, неправильно трактуєте. Місце, в якому ми знаходимося, це застосовується. Як? Журналістів, так. Ну, ви, добре. Це була причина видалення журналіста з зала судового засідання. Угу. До речі, ці журналісти були присутні з першого засідання, з першого дня знайомства з вами в залі судового засідання. Правила введення карантину вже зробили інші професійні судді. І це зробив ще 28 серпня 2020 року по справі номер 10-2020, справа номер 1-14-2020-230-20. Конституційний суд, де в своїй преамбулі, він вже висловив свою думку, як застосовується карантин і які права не можна порушувати. Також справа номер 530/75/21, номер провадження 2А/530/4/21, суддя Зінківського районного суду Полтавської області, суддя Долошко СР, теж надав повну оцінку незаконності введення карантину. Також рішення судді Кельнінського районного суду Чернівецької області, суддя Телманш, розумієте? Так що я вимагаю, щоб ви не застосовували до нас, як до тварин, сполучення «червона зона». Дякую. Ще пояснення? Дякую. МОЗ у нас залишився, так? Да? МОЗ, ваша позиція. Будете щось говорити? Ні, ваше не будете. Чесно. Добре. З урахуванням всіх наданих пояснень суд залишається на ті ухвали, які ми яку я винесла. Наразі обмеження щодо участі судовому засіданні представників преси залишається в силі. У разі незгоди, я підкреслюю, з протокольного ухвалу суду сторони мають право оскаржити шляхом подачі заперечення апеляційної скарги, у разі, якщо таке заперечення буде подано. Наразі це питання закрите. Сподіваюся, що Київ вийде з червоної зони, не ви особиста позивач, не ви особиста представники, Київ, город, як я говорила і спочатку, і щось зміниться у нас найкраще. Наразі, якщо ви не проти, я б хотіла перейти до розгляду по питання, яке подано позивачем, по доказах. У мене ще є невеличке, мені треба роз'яснення процедурних питань. Я не надаю роз'яснення. Дивіться, ваше, я хочу коротко. У вас є представники. Стоп, заждіть. Суд зобов'язаний це надавати. Зараз я зачитаю, ну, мені ж треба трошки врятувати. Пунктом 60 розділу 7 обов'язки рекомендації Комітету міністрів Ради Європи державам-членам щодо суддів, незалежність, ефективність та обов'язки встановлено, що під час розгляду справ всіх справ судді повинні діяти незалежно, неупереджено, забезпечувати сторонам можливість бути об'єктивно вислуханими, пояснювати за потреби процедурні питання.
тому, ваша честь, пояснить мені процедурні питання, це ж обов'язок суду. Тому що представники – це одне, але я ж позивач, і це ж обов'язок суду, ваша честь. Мені необхідно деякі процедурні питання, виходячи з моїх прав, пояснити. Тому що там є таке слово інше, ну я так не хочу говорити, це слово паразит, тобто воно має неосяжне значення. Я в цьому смислі не говорю. Тому мене потребують деякі пояснення саме процедурні. Я зараз, які саме, мені треба пояснити процедурні питання. Все згідно ж міжнародного права, ваша честь. Тому що у нас ж немає дискримінації, якщо суд застосовує по відношенню до обмеження журналістів рекомендації Ради суддів Європи, а це ж рекомендації Комітету міністрів Ради Європи. Вони ж також повинні виконуватись відповідно до стату, до затвердженого договору про заснування ЄС. Тому я прошу вас деякі питання мені пояснити. Саме процедурні питання пов'язані з моїми правами і обов'язками. Я прошу вас їх пояснити. Вони невеличкі. Все в рамках закону, ваша честь, все в рамках КАСУ. Тому в мене є таке от процедурне питання, ваша честь, і саме воно дуже важливе, з огляду на наступне. Учасники справи зобов'язані проявляти повагу до суду, проявляти повагу до інших учасників справи. Учасники судового процесу та інші присутні в судовому засіданні особи звертаються до суду словами «Ваша честь». Тобто, звертаючись словами «Ваша честь», я проявляю свою повагу до судді, до суду. В той же час суддя адміністративного суду, який розглядає і вирішує адміністративну справу одноособово, колегія суддів, іншим визначеним цим кодексом склад адміністративного суду. Пункт 4 частини 1 статті 4 КАС. Адміністративний суд – суд, до компетенції якого цим кодексом віднесено розгляд і вирішення адміністративних питань. Пункт 4 частина 1 статті 4 КАС. З наведеного випливає, що звертаючись до головуючого судді по справі Анни Ігорівни Кузьменко, ваша честь, я звертаюсь до окружного адміністративного суду міста Києва, ваша честь, тому що ви дієте від імені юридичної особи суду. Тобто, проявляючи повагу до вас, я автоматично проявляю повагу до юридичної особи. За даними Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, окружний адміністративний суд міста Києва є юридичною особою. Юридичну особу окружний адміністративний суд міста Києва утворено указом президента України від 16.11.2004 року номер 1417/2004. Юридичні особи, залежно від порядку їх створення, поділяються на юридичних осіб приватного права та юридичних осіб публічного права. Частина 2 статті 81 Цивільного кодексу. Юридична особа публічного права створюється розпорядчим актом президента України, органи державної влади або органу місцевого самоврядування. Абзац 2 частини 2 статті 81 ЦКУ. Наведено прямо вказує, що юридична особа, окружний адмінсуд міста Києва, є юридичною особою публічного права, створеною відповідно до Цивільного кодексу України. Суб'єктами господарювання є господарські організації, юридичні особи, створені відповідно до Цивільного кодексу України. Пункт 1 частини 2 статті 55 Господарського кодексу України. Держава, органи державної влади та органи місцевого самоврядування не є суб'єктами господарювання. Частина 1 статті 8 Господарського кодексу України. Звістовний аналіз зазначених норм законодавства прямо вказує, що юридична особа, окружний адміністративний суд міста Києва, є виключно і абсолютно суб'єктом господарювання і абсолютно не є органом державної влади. Таким чином, звертаючись до головуючої судді по справі Анни Ігорівни Кузьменко, ваша честь, я звертаюсь до юридичної особи, суб'єкта господарювання, окружний адміністративний суд міста Києва, ваша честь, отже виявляю прояв поваги до органу, який не є державним. Таким чином, мені не зрозуміло, чому я маю звертатись, ваша честь, до юридичної особи, суб'єкта господарювання, окружний адміністративний суд міста Києва, який не є органом державної влади. І таким чином віддавати повагу не органу державної влади. Чому я маю виявляти прояв поваги до юридичної особи, суб'єкта господарювання, окружний адміністративний суд міста Києва, тим самим легалізуючи і визнаючи орган, який під личиною державного здійснює господарську діяльність? Кому саме я виявляю прояв поваги? Виключно і абсолютно головуючому судді по справі Анні Ігорівні Кузьменко, тобто вам,
виключно абсолютно персональне. Як фахівці в галузі права, у вас є досвід, негативний, позитивний, це обираємо. Чи юридичній особі суб'єкту господарювання окружний адміністративний суд України, яка замішана в чисельних корупційних скандалах, там безліч їх просто, там починає від плівок вовка і інше. Тобто, я прошу вас пояснити, чи я особисто, тому що як особисто вам називати вашу честь, як людину, так, це про його поваги, я погоджусь. Але якщо я буду називати ваша честь через вас юридичну особу, я не можу до неї проявити повагу до цієї юридичної особи. Тому що, вибачте, я в такому випадку проявляю повагу до корупції, до скандалів, до інших негативних дій саме юридичної особи. Тому, будь ласка, поясніть, це процедурне питання, тому що по процедурі я повинен звертатись, ваша честь. Будь ласка, поясніть мене це. До кого я? Виключно до вас, як до людини проявляю повагу? Ну, людина, яка... мантії, облічена, скажімо так, держави на здійснення правосуддя, чи до корупційної юридичної особи. Це перше питання, це вкрай важливе, тому що людині я можу засвідчити повагу. Для мене всі люди однакові. Там матюкаюся, але всі ми люди зі своїми недоліками, там, і своїми тими самими, це таке. Друге процедурне питання, яке мусить пояснити, тому що ну, не зрозуміло, настільки колізії в законодавстві, що от мені не зрозуміло, як я їх можу застосовувати, як я їх можу заперечувати. Друге. При виборі застосування норм права до спірних правовідносин суд враховує висновки щодо застосування норм права, викладені в постановах Верховного суду. Це також іде процесуальна дія, процедурне питання, яке застосовує суд. Частина 5 статті 242 КАС. У разі відсутності закону, що регулює подібні відносини, суд застосовує закон, що регулює подібні відносини, аналогія закону, перепрошую. А за відсутності такого закону суд виходить з конституційних принципів і загальних засад, аналогія права. Аналогія закону та аналогія права не застосовуються для визначення підстав, меж повноважень та способу дій органів державної влади та місцевого самоврядування. Частина 6 статті 7 КАСУ. Державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Частина 1 статті 6 Конституції. Кабінет міністрів України є вищим органом у системі органів виконавчої влади, частина 1 статті 113 Конституції. Кабінет міністрів України спрямовує, координує роботу міністерств, відомств інших органів виконавчої влади, пункт 9 частини 1 статті 116 Конституції. Виключно законами України визначається організація діяльність органів виконавчої влади, пункт 12 частина 1 статті 92 Конституції. Систему центральних органів виконавчої влади становлять Міністерства України. Частина 1 статті 1 закону про центральні органи виконавчої влади. Так як відповідач є третя особа, є органами виконавчої влади, мені не зрозуміло, чи застосовуються для визначення підстав меж повноважень та способу їх дій правові позиції Верховного суду як аналогія права. Тому що процедурні питання – це процесуальні дії. І чи застосовується, ну, не зрозуміло, тому що якби суд буває застосовує позиції там Верховного суду, позиції то, а тут застосовується, тут не застосовується. Тобто сплошна колізія і, ну, це дійсно, є ж такі речі. І мені не зрозуміло це процедурне питання, чи застосовує, чи не застосовує. Ну, є такі. Ні, у нас в процесі, були, в нашій справі, в нашій справі, коли ми... Верховний суд не застосовується до суб'єктів влади. Ні, так оце мені я не розумію, чи застосовується... роз'ясніть мені, будь ласка, процедурне питання, чи застосовується як аналогія права, правові позиції, викладені у постановах Верховного суду, до визначення підстав, меж і способу дій відповідача і третьої особи. Це процедурне питання. Для мене вкрай важливо. Це, на вашу думку, да, процедурне питання. Ну, процедурне, тому що це ж передбачено. Тому що я не знаю, я тіряюсь в цьому. От, ну, дійсно тіряюсь, тому що колізія законодавства. Третє таке цікаве питання. Виключно законами України визначається судоустрій, судочинство і статус суду. Пункт 14 частини 1 статті 92 Конституції. У складі Верховного суду діють Велика палата Верховного суду, Касаційний адміністративний суд, Касаційний господарський суд, Касаційний кримінальний суд, Касаційний цивільний суд. Частина 2 статті 37 закону номер 1402-8. Це закон про судоустрій, статус суду. У Верховному суді діє пленум Верховного суду для вирішення питань, визначених Конституцією та Законом України. Частина 8 статті 37 закону номер 1402-8.
Велика палата Верховного суду у визначених законом випадках здійснює перегляд судових рішень у касаційному порядку з метою забезпечення однакового застосування судами норм права. Це пункт 1 частини 2 статті 45 закону про судоустрій. Пленум Верховного суду з метою забезпечення однакового застосування норм права при вирішенні окремих категорій справ узагальнює практику застосування матеріального і процесуального законів, систематизує та забезпечує оприлюднення правових позицій Верховного суду з посиланням на судові рішення, в яких вони були сформульовані, за результатами аналізу судової статистики та узагальнення судової практики, надає роз'яснення рекомендаційного характеру з питань застосування законодавства при вирішенні судових справ. Пункт 10.1, 10.2, частини 2 статті 46 закону про судоустрій. Пленум Верховного суду приймає з розглянутих питань постанову. Речення 1, частина 9 закону про судоустрій. Верховний суд є найвищим судом у системі судоустрою, який забезпечує сталість та єдність судової практики у порядку та спосіб забезпечені процесуальним законом. Частина 1 статті 36 закону про судоустрій. При виборі і застосуванні норм права до спірних правовідносин суд враховує висновки щодо застосування норм права, викладені в постановах Верховного суду, частина 5 статті 242 КАС. З наведеного випливає, що зазначені положення Закону України про судоустрій і статус суддів кореспондуються до положень частини 5 статті 242 КАС. Отже, мені не зрозуміло, чи застосовуються судами норми права, викладені в постановах Верховного суду у складі касаційних повноважень, до повноважень яких не належить забезпечення однакового застосування судами норм права, однакового застосування норм права при вирішенні окремих категорій справ, узагальнення практики застосування матеріального і процесуального законів, систематизація та забезпечення оприлюднення правових позицій Верховного суду з посиланням на судові рішення і так далі. Чи застосовує суд з метою забезпечення однакового застосування судами норм права виключно постанови Великої палати Верховної суди або постанову Пленуму Верховного суду, до повноважень яких належить вирішення зазначених питань? Я хочу коротенько підакцентувати увагу, щось. Я не потребую роз'яснення саме тлумачення законодавства. Тлумачення законодавства ви вже здійснюєте в судових рішеннях, ну як це про процесуальне. Але ось саме з цих підстав мені, чому саме я акцентую увагу на цьому? Тому що проаналізувавши зміст і пояснень представника МОЗ, пояснень представниці Кабміна, там є деякі там Верховний суд, ну пригадується, якби там постанови Верховного суду. Отже, мені не зрозуміло саме ось ці моменти. Як вони застосовуються тільки висновки норм права, викладені в постановах Великої палати Верховного суду та пленуму, до повноважень яких належить ці узагальнювати цю практику? Чи вони можуть застосовувати, як вони хочуть навмання, просто правові позиції Верховного суду, касаційних палат, до повноважень яких не належить здійснювати те, що здійснює Велика палата, і те, що здійснює пленум Верховного суду? Це дуже важливе процедурне питання, тому що по процедурі застосовується там рішення ЄСПЛ, по процедурі саме це є процедура прийняття судового рішення, застосування рішення ЄСПЛ, застосування практики Верховного суду. Це процедура, послідовність. Вони, ну, вкрай важливі для мене. І четверте, це саме головне. Завданням адміністративного судочинства є справедливе, неупереджене та своєчасне вирішення судом спорів у сфері публічно-правових відносин з метою ефективного захисту прав, свобод та інтересів фізичних осіб, прав та інтересів юридичних осіб від порушень з боку суб'єктів владних повноважень. Частина 1 статті 2 КАС. Третя особа у даній справі є Міністерство охорони здоров'я України, код ЄДРПУ 00-12-925, яке відповідно до пункту 16 положення, затвердженого постановою КМУ від 25.03.15 номер 267, є юридичною особою публічного права. Відповідачем по справі є Кабінет Міністрів України, який за даними органів статистики є юридичною особою з кодом ЄДРПУ 00-31-101. В матеріалах справи міститься офіційна відповідь Держстату територіального органу, в якому сказано, що Кабмін як юридична особа була зареєстрована іще в 1990 році на початку. Притому була спочатку внесена в ЗКПО, загальносоюзний класифікатор підприємств організацій, і в них був код спочатку 00-31-101, а в подальшому, коли вже створили реєстр ДРЗО,
і ЄДРПУ вже ввели восьмизначний код. Отже, таким чином вже за часів незалежності України було перереєстрація юридичної особи Кабміна. Тобто вони з юридичної особи. Таким чином мені не зрозуміло, чиї права і інтереси ефективно захищає суд у даній справі. Права, свободи та інтереси позивача фізичної особи від посягань юридичних осіб МОЗ України та Кабінету міністрів України, чи права та інтереси юридичних осіб МОЗ України та Кабінету міністрів України від позивача фізичної особи, громадянина України, людини, єдиного джерела влади в Україні, отже єдиного джерела владних повноважень. Тому що, ваша честь, річ у тому, що в деяких статтях саме цього, тут не потребує тлумачення, а саме настільки воно закручено, от мені не зрозуміло, чи, ну, чи інтереси тут захищають, юридичних чи фізичної особи. В адміністративному процесі або в цій конкретній справі? Ні, ні, в цій справі взагалі в адміністративному процесі. А хто подав позов? Чи в адміністративному процесі? Ні, я в адміністративному процесі. В я подав позов, ваша честь. Але саме формулювання такого ефективного захисту, якби мені не зрозуміло, тому що там дуже завуальовано. Суб'єкт владних повноважень, але в той же час орган державної влади є суб'єктом господарювання. Він не може, юридична особа, юридична особа суб'єкт господарювання не може бути органом державної влади. Не є. У нас же системний зв'язок між законодавством. Тим паче, у нас є три головних, скажімо так, внутрішніх акта законодавства України. Конституція України, яка становить основу цивільного кодексу і основу господарського кодексу. Це три самих головних акти. І відповідно до них вже прийняті закони, які також є актами цивільного законодавства і так далі. Оце мені не зрозуміло перше, до кого я звертаюся, ваша честь. Якщо виключно до вас і абсолютно до вас, як до людини, яка зараз здійснює правосуддя. Ну я ж це зараз суд. Да. Так суд, так от я ж кажу. Якщо суд, значить це юридична особа. Я не можу називати в такому випадку ваша честь, тому що, вибачте, саме до юридичної Шановний, особи давайте до так, суду. Давайте так, от я по першому питанню вам сформулюю свою особисту думку. Щоб ви зрозуміли, як я вважаю, що ви повинні звертатися до суду. Пасу чітко написано, що ви при зверненні до суду говорите ваше честь. Ви ще просто я не чую ваше суд. Це ну, суддя і колегія суддів, так? От ви звертаєтесь до суду, а судом це суддя, який слухає справу, а також колегія суддів. Ваша честь, так? Щодо ваших реплік, я сподіваюся, я зараз підкреслюю, що ви не можете звертатися до організації окружної, оскільки вони там корумповані, плівки і так далі. Нагадайте мені, будь ласка, чи є рішення суду, яке набрало законної сили про встановлення таких фактів? Поки що мені невідомо, да. От чому я зараз немає, мені потребує оце роз'яснення. Тому, мабуть, це була ваша суб'єктивна, особиста думка. Я правильно розумію? З приводу цього, да, тому що мені ці рішення невідомі, тому да, якби я з цього, я можу тільки виходячи з того, що опубліковане, так. Але от саме. Добре. Так. А що стосується інших питань застосування, я так розумію, у вас ви не розумієте, яким чином суб'єкти владних повноважень застосовують ту чи іншу позицію, викладену в рішеннях, постановах, Верховного для своїх, суду. Для визначення своїх повноважень, так. І які саме? На жаль, я можу сказати вам лише одне, я не даю юридичну консультацію, я не маю на це права, але я знаю, напевно, що органи державної влади повинні діяти в рамках частини 2 статті 19 Конституції України. Якщо у вас є якісь питання до суб'єктів владних повноважень, якщо у вас є питання, будь ласка, ви вже у мене журналіст, да? Журналіст. Я бачила, у вас є посвідчення, ви журналіст, ви преса. Ось, ви маєте право на отримання публічної інформації. Будь ласка, звертайтеся до них, і вони вам надасть свої пояснення щодо того, чому вони в своїх поясненнях, як я розумію, використовують ту чи іншу практику Верховного суду. Добре, наразі це все, що я можу вам сказати наразі. Зараз, я вас розумію, почув. Зараз, на жаль, я повинна оголосити перерву в підготовчому засіданні, оскільки там стоїть колегіальний склад суду і починається інша справа. Перерва, у нас обмежений час, на жаль. На даній стадії перерва в судовому засіданні. Суд додатково вам повідомить про дату, час та місце проведення наступного підготовчого засідання.
Я сподіваюся, до того часу ви через канцелярію суду подасте мені клопотання, ті, які вважаєте за необхідне. А також я сподіваюся, що ми зможемо розглянути заяву про витребування доказів, бо дуже цікава заява. І да, ваша честь. І я зразу, буквально дві хвилиночки. Я зараз уже пані представниці, пану представнику надав клопотання про приєднання співвідповідача. Я зараз можу про приєднання до справи співвідповідача. Я можу зараз вам безпосередньо усунути. Надавайте, я залучу, але розглянемо ми вже це наступного разу. Так, я зараз вам передам це клопотання, я вже сторонам передав. Андрій, да. Андрій, я вибачаюсь, ваша честь. Так, так, так. У нас не було ніякого рішення, у нас неперервність судового процесу визначено законом. Шановний представник позовища, суд на даній стадії оголосив перерву в судовому засіданні. Едуард Леонідович, дозвольте пояснити. Едуард Леонідович. Потім пояснити. Якщо щось не так, будь ласка. Ви можете скористатися будь-яким вашим правом, яке ви вважаєте за необхідне. Дякую за увагу. На все добре.